Як українським громадам стати енергетично незалежними? Це питання зібрало в одному залі експертів, представників органів місцевого самоврядування з 8 областей України та громадських організацій. Разом присутні обмінювались своїм успішним досвідом використання підходів з інноваційного енергозбереження для розвитку громад. Сьогоднішня конференція відбуватиметься впродовж 2 днів. За цей час представники місцевих органів самоврядування з 8 областей України будуть обмінюватися досвідом або ж тими знаннями в енергоефективності та збереженні електроенергії. До прикладу, це сонячні батареї. Ми плануємо також відвідати на Закарпатті декілька місць, в яких фактично цей досвід вже імплементований. Відтак, кожна присутня область представила результати своєї роботи в енергетичній незалежності, яка проводиться в рамках проекту ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». До прикладу, спікер з Львівської області акцентував увагу присутніх на спеціальній лабораторії, яка проводить спеціальні енергетичні аудити. Лабораторія нам була надана у 2015 році. Лабораторія на базі автомобіля Volkswagen Caddy. Обладнана тепловізором, газоаналізатором, люксометром, електричними кліщами і термогігрометром. Це обладнання, яке фактично дає нам можливість проведення інструментального обстеження огороджувальних конструкцій будівлі, дає також змогу проводити обстеження роботи теплогенеруючого обладнання. На Закарпатті міжнародний проект триває вже понад 8 років. Загалом на його потреби було освоєно близько 44 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на заміну вікон та утеплення приміщень бюджетних установ. Також в області відбувається перехід на альтернативні види джерел опалення, зокрема побудова твердопаливних котелень, а також їх заміна газовим. Хочу відмітити, що одна область в Україні, яка не має централізованого теплопостачання, це нам дає можливість автономно кожному займатися енергозбереженням. Щодо виробництва альтернативних видів палива, це ті котли, які в нас на твердому паливі, це 20% загальної структури всіх котелень, які є на території області. Ну і надіємося, що чим далі, в дальнішому ми будемо сприяти в тому, щоб як із обласного бюджету, так і з державного, так за допомогою таких проєктів, як на сьогоднішній день буде презентовано проєкт Проонівський, місцевий розвиток орієнтований на громаду, і де будуть підключатися безпосередньо до цього проєкту сільські селищні ради. Після обговорення учасники конференції перейшли до практичної частини, відвідали сонячну станцію в селі Ратівці Ужгородського району та майстерню з виготовлення сонячних колекторів у селі Часлівці.